У політиці немає нічого святого, заявив на сесії Луцької міської ради депутат Андрій Козюра. Таким чином він спростував публікацію про крадіжку бруківки його батьком у селі Струмівка Луцького району і додав, що бачить в цьому політичний підтекст. Мені прикро, і я давно якби вірю в реальні речі і розумію, що в політиці немає нічого святого. Але знаєте, коли будь-хто, чи з політиків, чи з журналістів, керуючись, я не знаю чим, напевно, власною вигодою, переходить про особисті речі і вплутує сюди батька, сім'ю, дружину, родину, дітей. Оце цинічна мораль. Мені прикро те, що, власне, відбуваються такі дії. Тільки із-за того, що я не в команді континуума. Андрій Козюра запевняє, що його батько навпаки допомагає селу і особисто облаштовував цю доріжку. У цю доріжку мій тато своїми руками з власної бруківки, з 10 бруківок, які були куплені за бюджет, зробив там дорогу, зробив там доріжку для того, щоб люди не ламали ноги на спільній території користування. Огородив там люк для того, щоб люди не впали в каналізацію глибиною 3 метри. Так замість того сільський голова, щоб подякувати, він виходить якби і звинувачує члена свого територіальної громади, відповідно, в злочині. Зоряна Жичук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.